Ремонт станції метро Деміївська та Лебідська. Ділянка метро між станціями Деміївська та Лебідська запрацювала з 12 вересня. Ремонт тунелю загалом тривав 9 місяців. Ділянка метро між Деміївською та Ремками є найновішою. Її відкрили у 2010-2013 роках. У грудні 2023-го над тунелем метро біля колишнього Деміївського ринку почали просідати під землю торгові павільйони. Комунальні служби міста огородили територію, якою було небезпечно ходити. За словами Кличка, з початком робіт загалом переклали 200 кабельних мереж. Розробили котлован, глибина якого сягала 15 метрів. Також провели демонтаж старої частини тунелю та звели нову, довжина якої складає 27 метрів. У рамках відновлення підсилили тунельну управу з обидвох боків, проклали нові колії та провели відновлення всіх інженерних мереж. Сума кошторисної вартості всього ремонту склала 383 мільйони гривень, що на 62 мільйони менше початкової вартості. 30 квітня цього року на ремонт цієї ділянки метро у Києві виділили 445 мільйонів гривень. Київський метрополітен уклав договір з ТОВ СП «Автострада» на відновлення тунелю між станціями Деміївська та Лебідська. Закупівлю провели без відкритих торгів через терміновість виконання робіт.